Ви знаєте, коли апарат Верховної Ради, який там вже сидить вже роками, захоче заветувати будь-який документ, стаття така не відповідає з такій статті. Абсолютно нічого. Такого суттєво не було. Але вето президента, відповідно, його не подолали і таким чином. Ну, ми це все повраховували. Значить, ну, врахували, а не доводили? Тобто, ну, це ж зауваження такі технічні, можна не стидитися. Ні, ну, як бачите, коли вже є вето президента, коли його не подолали, закон губить силу, проект вже вирішив, закон губить силу і його треба по-новому запускати в роботу, по-новому подавати, починати все спочатку і навіть змінити назву. Навіть змінити назву. Ну, а мені цікавилось в президента чи будь-кого, чому ж, ну, вже цю проблему треба вирішувати, чому ж заветували? Ну, повірте мені, що ніколи президент сам ці зауваження не готовить і він їх не знає. От. А готують апарати, підсовують йому тільки, він навіть і не знає, що підписує. От. Ну, відверто вам скажу, якщо говорити вже повертаючись у минуле, то були попередження окремих великих про те, що ти лучше не лізь у бурштин. І коли йшов навіть уже на слідуючу каденцію, от і була зустріч у селі Федорівка Сарненського району, от така одіта дуже гарно по міському дама і два чоловіка качки коло неї стояли, от мені кажуть, ти влазиш у питання бурштину, як я не влажу у питання бурштину, я за те, щоб прийняти закон, легалізувати видобуток бурштину. І не тільки видобуток, а і переробку, і реалізацію.